Слухай, браво, бездоганно, дякую тобі. Знаєш, я так замріялась, навіть трошки засумувала, але коли є там розвиток музики, то вже трохи, знаєш, веселіше стає. Вітаємо в нашій студії артистку Академічного симфонічного оркестру «Філармонію» і скрипальку, я можу тебе так назвати, Валерія Білова. Приємно тебе бачити. Скажи мені, будь ласка, ну карантин все ж таки стосується і вас зараз. Ви знаходитеся в домашніх умовах. Наскільки важко тобі, творчій людині, знаходитися вдома? Ну, важкувато, якщо чесно. Я просто звикла останнім часом кудись бігати з самого ранку, спочатку в садочок, у мене є син, я його відвожу туди, потім на роботу. Також я звикла займатися, ну ми в принципі так і займаємося вдома зараз, в домашньому режимі. Угу. Ну, з іншого боку, кого ще в нігівських діток? Ти навчаєш у музиці, грі на скрипці чи ні? Ні, в мене тільки була педпрактика в училищі, але це, в принципі, у всіх студентів таке проходить. А так, педагогічною практикою я не займаюся. Дивись, ми звикли до того, що, в принципі, наших артистів, там, вокалістів або саксофоністів, да, їх запрошують там на різні корпоративи і таке інше. Тебе запрошують? Іноді так. Пропозиції такі бувають? Буває. В основному, коли якісь свята, коли там от було на День закоханих, також 8 березня бувають якісь заходи. Репертуар замовник тобі надає свій, чи, власне, на твій розсуд? Ну, можуть бути якісь побажання, тобто, якщо це День закоханих, то це якийсь романтичний репертуар. Якщо це щось таке нейтральний захід, якийсь просто розважальний, то там вже можна щось таке повеселіше. Чому саме скрипка? Чому саме скрипка? Чому саме скрипка? Мені здається, що це взагалі найважчий інструмент. Ну, це така історія цікава, насправді. Я коли була маленька, в мене була касета Ванеси Мей. Це відома скрипалька була, от, якщо знаєте. І я в дитинстві дуже сильно слухала цю касету, навіть грала, ну, не по-справжньому, не на скрипці, імітувала, що я граю. А потім уже, коли я вчилась у школі, до нас прийшла моя майбутня викладач і запропонувала, хто хоче займатися, і я сама вирішила займатися скрипкою. Скрипку батьки тобі придбали? Скрипку цю ні. Цю скрипку мені подарувала подруга моїх батьків. Ні, взагалі першу твою скрипку, на якій ти навчалася? Ні, ми брали в оренду інструменти, тому що дороговартісно дуже було, так? Так, справа в тому, що у маленьких дітей вони в процесі навчання переходять щоразу на інструмент побільше, тому що, ну, відразу на такій скрипці ж грати руки маленькі, тому нам було зручніше брати в оренду на рік, там, на два скрипку і потім брати якусь більшу. Яких відомих композиторів тобі цікаво взагалі грати? Ну, взагалі, я граю класику в симфонічному оркестрі, тобто ми граємо там дуже багато репертуарів різних творів, різних композиторів. Серед моїх улюблених це Рахманінов, мені дуже подобається. Також от у нас повинен був бути фестиваль Бетховена, і там теж от мені подобаються симфонії. А сама дивись, я граю... Лір, а ти ніколи не задумувалась над сольною кар'єрою скрипальки? От у нас є, да, Сія Хат, яка, власне кажучи, дуже популярна, і вона самостійно працює. Ну, я навіть не знаю. Це так на рівні от в Чернігові пограти, тобто це ж теж сольна гра в якійсь мірі. На рівні в Чернігові. Я маю на увазі десь за межами Чернігова проявити свій талант. Може коли-небудь, але я думаю, що... Поки цього тобі достатньо. Так, так. Так, ти нам ще підготувала композицію, можеш трошки розказати про неї, що ми зараз почуємо? Зараз буде композиція сучасного гурту Coldplay «Viva la Vida»,
І це скрипкова така інтерпретація. Взагалі це вокальний гурт. Ну, зараз пропонуємо послухати. Так, з задоволенням. Чекаємо музику. Дякую, Лір. Слухай, ну я сиділа в очікуванні, що ще будеш грати. Не хотіла, щоб ти завершувала, знаєш, цей процес. Дуже класно. І така відома композиція, насправді. А вона і не танцювальна, але сидіти чомусь на одному місці дуже важко. Взагалі тобі які до душі ближчі композиції? Танцювальні чи більш мелодійні, більш такі спокійні композиції? Які ти любиш виконувати? Ну, я люблю мелодійні композиції, якщо це така, ну, мелодія дуже гарна, така співуча, і якщо в неї дуже гарний акомпанемент,
Також, ну, іноді й веселі. Можна створити атмосферу, там, танцювальну атмосферу, наприклад? Можна, можна. Часто створювала таку атмосферу людям? Треба ще зловити такий настрій, щоб, ну, коли ти сам в такому настрої, то це взагалі, тобто вся оця енергетика. Я думаю, знаєш, люди, які запрошують тебе на корпоративи, вони не цікавляться, який у тебе настрій, їм треба щось танцювальне. Звичайно, так, але, ну, зазвичай настрій приходить якось, ну, от коли починаєш грати, то відразу з'являється настрій. І... Добре, якщо ми заговорили вже про настрій, який зараз у тебе настрій і налаштування? Зараз, ну, зараз у мене хороший настрій, тому що якось в карантині так сидиш, а тут так цікаво пограти можна. Тобто ти вже посиділа, скільки ти тижнів? Два тижні? Тиждень. Тиждень посиділа вдома, тепер вибралася в люди, так? Так. Нарешті. Так. Дитину залишила вдома з чоловіком, напевно. З сестрою зі своєю. З сестрою. Так, дитина в тебе чим займається? Також буде музикантом? Дитина в мене займається в садочку англійською мовою, і також він ходить у філармонії, є колектив «Сіверські клейноди». І там є такий є колектив, заняття, дуже популярний, до речі. Так, і там є заняття для маленьких дітей, вони їх вчать танцювати, і от з недавніх пір. Тобто все ж таки більше хореографія цікавить. Я просто поки що вирішила його фізично трохи порозвивати, йому 4 роки, а вже там через пару років можна вже щось таке музичне. Лєр, дивись, а якщо б у тебе був вибір от зараз, так? А ти б стала скрипалькою все ж таки, чи вибрала б інший шлях? Я думаю, що стала би. Ну, тебе не примушували батьки ніколи ходити і навчатися грі на скрипці? Ні. Ні, це був твій свідомий вибір, так. І, в принципі, ти любиш цей інструмент. Так. Ну, це дуже класно, коли так співпадає, бо багато ми бачили таких прикладів, коли, власне, дитину просто змушують. Ну, це далеко не завжди до чогось приводить хорошого, тому що, зазвичай, якщо дитина займається через, що її заставляють займатися, якщо з часом не приходить оцієї любові до інструменту і до гри, вона просто, ну, кидає це заняття. А інколи, правда, буває так, що потім втягується і подобається. А як привити цю любов? Як мотивувати дитину? Чим? Не кидати заняття, все ж таки навчатися, ну, можливо, ходити якась, до музичної школи. Можливо, якась музика, от, шукати от музика, яка дитині подобається, шукати її, от, ну, наприклад, от, хоче людина навчити дитину гри на скрипці. Треба шукати якісь музику, мелодії скрипкові і пробувати, от, подобається і не подобається. Ну, це на мій погляд, а так... Якщо є, ну, є до цього, не потрібно, так. Якщо дитина не хоче, то змушувати ти б не радила. Ну, треба деякий час, щоб вона походила. Але якщо їй воно не йде взагалі, вона от каже, благає батьків, що не ведіть мене туди. Ну, і ще зважаючи, яка дитина. Якщо дитині 6 років, в принципі, в такому віці їм тільки там помалювати, пограти, важко сказати. А якщо вже дитині там років 10-12, і вона вже ходить декілька років в музичну школу, і у неї абсолютно немає ніякого бажання, ну, я вважаю, що змушувати навіщо. Головне, щоб у неї було бажання взагалі чимось займатися, а не сидіти там в телефоні. Не сидіти просто вдома і в гаджеті, так? Так. Тобто, якщо дитина хоче займатися чимось, от, наприклад, там, не музикою, а танцями або іншим якимось видом, то нічого в цьому поганого немає, вважаю. Лєр, я тобі дуже вдячна за цікаву розмову, за те, що ти завітала до нашої студії. У нас ще є одна композиція, яку ти обов'язково зіграєш. Назви, будь ласка, цю композицію. Це буде композиція «Океанельзи, не питай». Така. Ой, з задоволенням послухаємо, тут можна буде помріяти, понасолоджуватися. Так. А ми прощаємося з нашими глядачами до завтра. Нехай вам щастить, на все вам добре, бережіть себе.